стаи белых лебедей. Хочу взлететь над миром тленным, и ветра вздохом неприметным умчаться прочь от всех людей. Хочу промчаться над прибоем, морского воздуха вздохнуть, глаза и губы распахнуть, так постаревшие от горя. Что мне терять в миру былом, таком безжалостно жестоком, где омут слов царит глубокий, где ложью пропитался дом? Тато, а як ви називатись це кіно? Кіно? Виконувати парашутні стрибки сьогодні будемо з цього літака, L410. Дивіться, який світанок. Немає жодного однакового світанку. Парашутні стрибки починаються зі світанку. Немає жодного однакового світанку, вони різні. Ось ці шагалівські кольори, вони такі гарні, вони такі незвичайні для людей, які люблять подрімати. Люблять поспати. Ось, а воно все незвично. І тому, хто раніше встає, як то кажуть, тому і тапки. У того і парашути краще. Дай Бог нам пощастить, і наші сплячі герої побачать землю очима Бога. Подивляться на неї і скажуть: Одеса таки так, усмішка Бога. А щоб це перевірити, потрібно обов'язково піднятися вгору. Ходімо. Пора вже. Сонце зійшло. О, Боже! Та ми вже зі своїм цим. У нас тут теж штук 20 є. Заберете з собою? Ми зі своєю. Здорово. Це сюрприз тобі. Що, готов? Привіт. Да. Ти як? Здорово. Як? Костянтин. Приємно. То що, готовий? Звичайно. Ну, добре. Ну, пішли. Ішли разом. Ходімо. Для мене важливо залучити людей, які зазнали каліцтва. Тих, хто обмежений у русі, хто потребує дружби, позитивних емоцій. Тож з'явилася ідея запросити їх сюди. У те місце, куди звичайні люди не приходять. Ви входите до одеського аероклубу. Читаємо інструкцію, що можна робити, що ні. Я коли навіть читаю, я часто проговорюю, щоб воно більше це. Ну, коли я тобі скажу, був час, коли я не тільки читати, я говорити не міг. Після підриву я більш ніж місяць не розмовляв, але матюкався без зупини. Ну, ну да, то важче відбити. Я підійшов до пам'яті, після питання мене теж. Мати були ну, дуже чітко і нормально, а сформувати думку мені було досить важко. От скажіть, мені що єднає? Віра в життя. Ну, може. Головне, щоб не впасти духом. Ну, може так. Може, і знає той метал, який порізав тіла, так? Напевно, що так.
Зараз із вами це позаповнюємо, щойно прийдемо інструктаж. Підемо в небо. І така нависла тиша. Поряд зона А. А що таке зона А? Зона А – це місце, де знаходяться стоянки літаків. Тобто за огорожею. Це найбільш небезпечна зона. Зона Б – це зона, де перебувають парашутисти. Парашутисти, люди, які прийшли на це подивитися. Ну, ми пригаємо з інструктором. Ви стрибаєте з інструктором, він буде відкривати. Вас це не стосується. Але якщо він щось завтикає, я то ви... то вам покажуться, що треба смикати. Ми піхота, так. Да. Десантник, він, як то кажуть, тільки 15 хвилин орел. Орел? Орел? Да. А решту життя він уже коняка. Я буду схвильований. Ну так, трошки. Хіба... Почекай. Як дверцята будуть відчинені, виглянеш на вулицю з літака. Подивлюсь я на тебе. Хочу подивитися тобі в очі у цей час. Добре. І ми будемо пролітати повз хмари? А як же? Ти можеш їх помацати. Я тобі розповім, як вони виглядають, так би мовити, на дотик. Трішки відрізняються від дівочих хмар. Перегортаємо сторінку, і там, будь ласка, уважно читайте кожне поставлене питання. Що поставлено? Тобто, медичне страхування життя – це ваша справа. Моя робота – викинути вас з літака. Прямо викинути? А як же? Що ж воно так часто употребляє це слово? Яке? Смерті. А ти... Ти повинен бути напоготові. Я помню. Якщо ти подивишся, отам, на дверцятах, скрізь написано. Попередження. Авіаційний та парашутний спорт є особливо небезпечним для життя. Так, я прочитав. Ти повинен знати, бавитись не можна. Поняв, Вадим? Все. Я не балуюсь. Більш не балуюсь. Я, якщо чесно, ще тиждень тому, два тижні тому, я навіть собі не прикидав того, що я буду сьогодні стрибати з парашута. Я чув багато разів, що під таким впливом, коли ти переступаєш якийсь такий страховий бар'єр, ти просто повертаєшся до якогось життя. Мені здається, що іноді ми живемо для того, щоб боротися з якимись своїми страхами. І це найважливіше, для чого ми мусимо це зробити. Це емоції, позитивні емоції в першу чергу. Як приземляється акція зараз? Ноги піднімаються, видиш, оп, підняв ноги. Так, це, напевно, саме головне очікування, що втихне вітер, і що вдасться здійснити цей прижок, що ми недаремно проїхали стільки кілометрів. Я пам'ятаю свій перший парашутний стрибок 7 липня 82-го року. Пам'ятаю запах газу з цього літака. І я вийшов на вулицю і відчув запах горілого газу. Так ось я його досі відчуваю. Я його сприймаю. Так само перший стрибок або перший політ сприймають люди, в яких травма. І вони поставили на собі хрест. Підв'язують і тебе качають. Оп-оп. На, надіжи. Спасибо. Типа отак от? Ну так, тебе більш плотно притягує. Ти будеш маска пробувати залазити? Ні. Там тебе інструктор примотає, на землі побачиш, як все буде. Мені ще його треба побачити, того інструктора, як він виглядає хоч. Чи я йому вірю, чи не вірю. Thank you.
Бак тут дав. Пост прийняв. Що там, шашличок шепчеть? Я тільки що говорив з хлопчиною, що теж пригав, поняв? І питаю, і як? Понравилось? Кажу, ну, якщо чесно, то стрьомно. Перший стрибок – це як перший поцілунок, перша шлюбна ніч. Реально. Коли від тебе нічого не залежить. Мій перший стрибок був вночі. На величезне поле. Повністю з бика. На навчаннях. Щит 82. З ІЛ-76. Через ліві бічні двері. А хіба так можна ночі? Якщо немає опиту. А я не казав, що в мене немає. Мене запитали, скільки стрибків. Я кажу, 7 стрибків. А вони кажуть, о, то ти готовий фахівець. Ну, я спілкувався з десантниками. Вони говорять, що чим більше пригаєш, тим більше бажання пригати далі. А тебе скільки вже прыжків? Ти їх рахуєш взагалі чи ні? Так, прилад рахує. За 1000 збився. Ні, прилад рахує. Усе гаразд. 4165. Ого, нічого собі. А що його? Та після двох уже все. Ну і запасний є парашут, правильно я розумію? Ну так, звичайно. А яка висота буде? Ну як буде, то буде. 4200. Ну, фігня, да? А що там 4200? Та ти після 100 метрів не зрозумієш різниці. Коли прийдеш до цих дверей, подивися вниз. Подивитись на цю... На цю землю дивитимеся очима Бога, дивитимеся на неї згори вниз, ось так, і знатимеш, що треба зробити крок. Сіль! Я впевнений, що завтра, коли відкриються ці двері, як ти кажеш, що це буде реально стрьомно. А зараз ти... Ну ти ж теж з нами будеш. А ти мене візьмеш з собою? Так, я надію, що ти з нами будеш. Буду, буду. Зараз я буду ще тюлей получати, що я не в комбінезоні. А де це комбінезон? Я не знаю. Так ніхто не знає. У Кості, я ж в комбінезон. Круто, взагалі. Да, що там за сранцем робити? Валілі сюди, Дездемони. Валілі. Доброго ранку. Ви проспали? Хутко на лавочку туди. Готуємося ми наступні на зльоті через 20 хвилин. Комбінезон! Там, на місці, уперед. О 7 ранку початок повинні бути тут. Підйом о 7 ранку і поїхали. Вони з'явилися. Перший зліт вже стоїть, вони прийшли. Здравствуйте, комунасти. Чого прийшли? То спіть вже далі. Якщо ви звернули увагу, я нікого не вмовляв. Я роблю це тоді, коли вони приходять і кажуть, я хочу стрибнути. Без проблем. Іди готуйся. Я готуюся. Ну, ось інструктор, іди і проходь. Але я радий, що він так до всього відноситься серйозно. Да, це, не ну, відчувається відповідальність. Да. Будильник, а дай спав. Бо якщо було б трошки по-іншому, то воно б немножко напрягало б, хвилювало, бо так воно радує. Да, розумію, що є якась відповідальність і що все-таки, ну, за відповідає. Значить, парашути складені правильно. Зачитую фамілії, хто прийде в третьому зльоті. Ланковський, Макаров, Паль, Апостол, Ремінський, Заїдів, відеооператор. Васька, як ти думаєш, я хвилююся? Я думаю, що так. Да. Бачатуров, Валер,
Петрушенко відео. Клінівка. Ну, от взяти того ж Сашка Шевцова. Так? Він же стільки... Стільки не терпівся. А подивіться на його оптимізм, на силу духу. Або Василь Стуженко. Хлопець стільки зазнав лиха. Ледь вижив, стільки сього випало на його долю. А він дивиться на життя і розуміє. Слухайте, чорт забирай, погляньте, яке ж воно прекрасне, чудово ж. Так, я кажу, чудово, і ми розуміємо один одного. Ми розмовляємо однією мовою. Давай потренуємося і ножки чуть назад. Вот так, да, все. Ручки на лямочку. Вот так, да. В таком положении подошли к двери, отделились. Все, становись на ноги. Їм не слід докоряти, їх не можна засуджувати. Люди пройшли через перегнічення, через знущання, через тортури, через кров, через смерть. Вони залишились живими, і вони це все несуть у собі. Попали в засідку під Іловайськом 24 серпня 14-го року. Хоча ми їхали на газоні 66-му, а нас приймали з засідки два БМП. У нас один 200-й, два безвісті зниклих і остальні, ну, тяжко уранені. А потім в госпіталя з 25-го вночі в Розовку війна в польовий госпіталь, оттуда вертушкою в Мечникова. Перша операція, ну, у мене тут титанова пластинка стоїть. Як лікарі сказали, ну, сразу обробили голову, настали осколок, це я з осколком три дня в голові пробув осколок, три дня. Вони дістали і відправили на Київ. Сказали, ну, якщо долетиш, будеш жити. Ну, долетів, живу. Місто Дебальцево під час виходу був обстріл, отримав поранення. Ну і зараз наслідки вже самого поранення. Я отримав своє поранення 4 липня 2014 року. Ми стояли під Щастям, нас обстрілювали градами, але снаряди падали не на нас, а біля нас. І з зрозумілих причин нам потрібно було зніматися з того посту. Командування нас зняло з того посту і відправило на саму передову. Це була весела гура. І не встигнувши купатись, через дві години часу на нас пішла з трьох сторін сеперська техніка. Обстріли. Десь через години-дві щось прилетіло справа, але чомусь більше пострадала ліва сторона. Чому так, я вже, мабуть, ніколи того не зрозумію. І з цим пораненням я втратив свою ліву ногу. Але я думаю, що з цим життя не закінчується. І те, що ми сьогодні будемо робити, я думаю, що це ще є одним доказом того, що ми живемо. Поранення тримав голову і ставили пластину в голову. Ну, кожен шпиталь робив по-своєму, і ось кожен цей період, ну, часу лікування того чи іншого зайняв мене трошки більше року. Лікарі мені рятували мою праву ногу, бо моя права нога також була на грані того, що її можуть ампутувати. Завдяки лікарям мені її врятували. Що хочу сказати, що той стан, коли ми знаходимося в шпиталі, да, всі бігають навколо нас, годують нас ложечки, там, Саня, в тебе все вийде. Коли ти виходиш за стіни шпиталю, ти розумієш, що життя воно не зовсім таке яскраве, не таке, як тобі малювали в цих стінах. Це наш Рубікон. Перейшовши який, ти не можеш бути іншим. Бо війна робить негідників ще гіршими, а хороших людей кращими. Нема сірого, є біле і чорне. І все. І все стало на свої місця. Так, увага!
З'ясуйте, хто за ким іде, будь ласка. Будь ласка, вітер поривчастий. Над злітною смугою перебуваємо на висоті не нижче, ніж 400 метрів. Ближче сюди, над будівлями не знаходимося. Сьогодні складні погодні умови. Все на межі, і насамперед ти повинен думати не про те, що комусь хочеться зняти. Це, перш за все, потрібно робити безпечно, і щоб робота принесла задоволення. А іноді буває так, що двома словами не пояснити, а надовго розмову часу немає. І доводиться просто гаркнути. Увага всім! Висота розкриття 1000, а тобі персонально. Я подивлюсь. Вітер щільний. Прошу вас, будь ласка, будуйте етажерку, поважайте один одного. Не розбирайтеся на висоті 600-800 метрів. Сюди приходимо по черзі. Заходимо, сідаємо в центр. Ми вас чекаємо в центрі. Якщо незручно або ще щось, то дотик приземлення і відчеплення. Коло заходу залишається правим. Питання? Я так розумію, що питань немає. Праворуч у літак. Без палиці точно не обійдешся. В принципі, можна попробувати. Такі залиши на землі. Ми чого прагнемо? Ми хочемо людей, які зневірилися, повернути до життя. Знову повертаємо. Ліворуч поручень. На їхню долю випало дуже складне випробування. Випробування віри, випробування сили духу, випробування сили тіла. Ми просто допомагаємо їм у векторі рухів. Ми даємо можливість повірити в себе. Ми поїдемо, стрибнемо. Щоправда, протяг такий, аж з ніг на землю валить. Але ми спробуємо. Спробуємо щось зробити. Потрапив в Афганістан, коли мені було 23 роки. Повернувся у 25. Вже іншою людиною. Храни мене, мій талісман, від безпощадності і місті. Щоб не розсвіл опять тюльпан неотвратимим грузом. 200. Я в этой сказке о войне, о справедливости и чести, как в танке, медленно горел и становился грузом 200. Как тяжело убийцей стать. Но лучше так, чем просто павшим. Я научился убивать, я был мишенью. Был стрелявшим. Я там уже привык к войне и к сверлам пулевых отверстий и плыл под кодовой волне тот позывной «Тюльпан». Груз 200. И были тысячи семей. Маршрут «Тюльпана» засекречен. С мольбою «Господи, спаси!» вновь в поминание ставлю свечи. Я не забуду зуд свинца и сверла пулевых отверстий. Отправлены друзей сердца посылкой в рай. Тюльпана 200.
Я абсолютно впевнений, що мене відмолили. Бабуся і мама. Для матері це було суворим випробуванням. І було видно, як вона постаріла за ці 2 роки. Вона переживала. В неї душа боліла. Вона відчувала мої рани. А вона молилася за мою душу. Я сиділа, як на пороховій бочці. 2 роки. Я сяду писати і тільки напишу: «Синочку, я не можу навіть говорити, синочку, добрий день». І в мене сльози заливали, я не могла писати. Я просто ридала. І мені прийшлося це все, розумієте? Я зірвала своє серце. Я знаю, ти втомився, сину. Тебе я часто бачу у вісні. Бездонному вітаєш небі, і світлим променем іскришся у мені. Я навіть не знала, як його заспокоїти, тому що він зовсім змінився. Він був такий чуйний, такий ласкавий, такий все. А то став серйозний, задумчивий такий, розумієте? І бачу, навіть погляд його змінився на життя. Це війна дуже міняє людину, надзвичайно. Що для мене Афган? Це як великий, важкий, недоступний перевал. Але я себе захищав. Я робив свою чоловічу справу. Соромно за це мені? Ні, не соромно. Я не робив ніякої гидоти. Підлості не було. Ми робили свою справу. Коли він смерті дивився в вічі, коли хоронили його друзів, от тоді він, просто щоб собі облегчити трошки, пустити, як в нас кажуть, пари, він сідає за перо. Во сні явився Серафім. Не шестикрылый, а убогий. Когда-то мы шагали с ним по горным тропам и дорогам. Он был весел и крылат, мне подставлял в походах спину. Он поддержал мой автомат, когда и Бог меня покинул. Когда я убивал врагов, он видел жизнь в зрачке прицела. И не упрашивал богов, чтобы мы к победе уцелели. Он просто спину прикрывал. Я был удачлив и уверен. Но я тогда еще не знал, что пули обогрели перья. Я не спас прохладу крыл. Я не почувствовал утраты, когда в бою о нем забыл. А он был чистым и крылатым. Я до вершины добежал, и пули сердце пощадили. Он у подножия лежал. Я видел, ангела убили. А после долгих дней и зим в мой мирный сон под мирной крышей пришел Спаситель Серафим. Я даже шорох крыльев слышал. Він своїх хлопців у минулому афганці з плену виручає. Бо вони ж воювали і воюють зараз ще. Бо в нього багато дітей, його не візьмуть. І він ранений і контужений, 2 рази ранений і контужений.
Добрий день. Добрий день. Доброго дня вам. Ми хочемо з вами познайомитися. Хто то ми? Комісарчуки. Ім'я комісарчуків. Ми знаємо вашого сина. Ми знаємо вашого сина. Він нам в житті дуже сильно допоміг. Ну, то мене звати Ангеліна. Просто Ангеліна. Заходьте, дуже дякую. Це вам? Мої друзі, його друзі. Прошу, заходьте. Заходьте, будь ласка. Це мій син Артем, який воював, потім попав в полон під Головайським. Ага. І ваш син допомагав багато звільняти. Звільняти, так. Ну, не тільки звільняти. І по переговорах, і по поспілкуванню, і так підтримував морально, скажімо. Приїжджав туди, звільнили його в 15-му році, аж в вересні місяці, після року, більше року полону. Рада за вас, що ви завітали, ну, не з сином, то хоч з мамою. Зустрінуться. Я не воювала, знаєте. Прийшли конвоїри, так через двір провели, заводять. Перша думка, якийсь слідователь, по-любому русський сидить, зараз буде якийсь допрос. Ну, а так все по-любязному, це все поспілкувалися, каже, хто такий, що таке, представився. Каже, на, зателефонуй додому. Їх обміняли, ніхто нічого не знав. Мені позвонили завтра до голови Служби безпеки України. Я вам доповідаю, ваш син на нашій території. Мені тільки що доповів старший, там, хто проводив обмін від Служби безпеки. Все, вони їх забрали, везуть в Краматорськ, на нашу базу. Все. Вони ж багато людей звільнили. Я скільки знаю, Борін, по-моєму, що звільнились 28 чоловік, завдяки йому було звільнено з полону. Це він тільки особисто, яких він забрав, привіз. Коли ми можемо зробити так, щоб наші сини, наші онуки не знали, що це війна, що це таке, то варто це зробити. Варто постаратися. Варто докласти своїх зусиль, своє життя, своє серце. Є хлопці, які вже 4 роки, понад 4 роки, перебувають у полоні. Це йде війна, і треба її припиняти. Мати. Алло. Нема нікого. І Костя. Боже, хто ж тут маленький? Боже мій, здрастуй. А то що сьогодні день сюрпризів, Боже мій. Боже, синочку, золотий, довгожданий. Синочок мій, Боже. Дивись, які квіти тобі хлопчина приніс. Сьогодні найщасливіший день в моєму житті. Дивись, я вмію стріляти з лука. Потім. Тримай. Боже. Ти знаєш, я виходила заміж, мені батько такий букет не дарував. Який діти приносять. Такий час був. Боже мій, який же ти в мене великий. Боже, та зніми ти вже той капелюшок. Боже, а що ж це? Що ти? День сюрпризів у мене. Слухай, мені треба випити валер'янку. Закрий. У тебе замість валер'янки я. Я тобі навіть варення ми привезли тобі. Боже мій, та найкращий подарунок це ти. Боже мій. Боже мій, то я не зрозуміла мені. Ти знаєш, справді, це для мене. Я мову втрачаю. Костя, що? Це що за день сюрпризів, скажи мені, синочку. Ходімо. От якби ж ти щоразу так, хоч би раз на місяць. Я тобі скажу більше, я сьогодні ж їду. Слухай, мені падати, сідати чи що? Квіти кудись поставив. Зараз поставимо. Ой, слухай, в житті мені. О, такої! Привіт, нарешті. Привіт. За 5 років уперше. Здорово. Здорово. Боже мій, яка радість. Ой, який кабан став. Бабусь, Боже мій, це тобі. Скажіть, це сюрприз? Це тобі. Це щось. Читай. Бабусю, я тебе. Тебе люблю. Дуже, дуже люблю.
А як же я тебе люблю. Боже, як Котовський твій син. Та що ж це лисий ти такий, а? А як же я тебе люблю, мій оночко, як же я тебе люблю. Ти тільки не зімни, а Маля його вже зім'яла. Та нічого, я відпрасую. Ходімо. Перепрошуємо, ми підемо готувати, а ви тут залишаєтеся. Мені поповнення на кухню прийшло. Що заважає здійснити обмін полоненими? Це вже статична війна. Вона триває на одній стадії 4 роки. На лінії розмежування. Це просто окопна війна. Що? От що таке? Що заважає? Нічого. Уже 4 матері не дочекалися своїх синів і померли. А сини все ще там сидять. А тато сам куди поїде? Ну, не знаю куди. Може, назад до вас? Ні. Ну, кудись. У тата завдання. Кудись їхати на схід. Визволяти полонених. Правильно. Як завжди. А як ти думаєш? Це хороша справа – визволяти людей. Хороша, звісно. Так, ну давай, мій. Я піду погуляю, але потім ти приєднуйся. Я буду на вулиці. Гаразд. Ти виходь, коли закінчиш. У нього після операції болять ноги. Йому потрібно лікуватися, Кості моєму. І я вважаю, що він може це організувати. А поїхати, хтось інший відвезе це все, що він зібрав. Він мучить ногу. Йому лікар сказав, що не можна цього робити. Ну, та він же не слухає. Неслухняний. Дякую дуже. Дякую ще раз. Вибачте, що ми так... Достатньо ви що сміятися? Вибачте. Давайте, хлопці, приїжджайте, бо я тут в одиночі. Да, за свого сина, за те, що я родила його, 5,50. 63 сантиметри длиною. Давай, вперед. Дякую, приїжджайте. Буває дуже самотня. Навіть дзвоню йому, і то йому у нього часу немає. І щоб невістка хоча б дзвонила частіше. Дітки дзвонять. Ну, та тими дзвонками живу. Завжди перед вами буде стояти образ матері. Як би ви не хотіли, але не забувайте ніколи матерів, тому що це є святе. Старайтеся кожну мить, якщо ви маєте свобідно, подзвоніть. Скажіть, мамочка, я живий, здоровий, татко, як ти себе почуваєш, все. Ну, вибачте, такі обставини не можу. Я кажу, Костя, ти мені просто дзвони. То пам'ятай, сину, пам'ятай, що є мама. Ну так, от що ж. Ти не вливи, мій сину мій. І не клянись, що завжди у дорозі. Ти чуєш, серце моє кличе, і я чекаю, станеш на порозі. Я знаю, ти втомився, сину. Тебе я часто бачу у вісні. Бездонному вітаєш небі, і світлим променем іскришся у мені. При зустрічі я заведу розмову. Відчую подиху твого тремтіння. І попрошу по-материнськи, здійми з душі важке каміння. Я частіше себе ненавиджу. Ненавиджу за те, що не встигаю щось зробити. Є моменти, коли у зв'язку з незалежними від тебе обставинами ти не виконуєш те, що сказав. Я себе ненавиджу за це. За що я себе люблю? Я люблю себе за своїх дітей, за друзів, які мене оточують. Я себе люблю. І частіше навіть пишаюсь тим,
бо деякі речі я роблю краще, ніж інші. Вихваляюсь я, буває. Марнославна я, господи, та звичайно ж. Так, першим ділом літаки, це правда. Насамперед літаки. Ми в першу чергу прагнемо робити діло. Тому що як не зробити його сьогодні, то завтра буде пізно. А раптом так трапиться, що не буде мене. Тиждень, місяць, рік, життя. Аеродром працюватиме. Це, що було зрозуміло, дорога. Наче вона є, а водночас і немає. З одного боку там все обстрілюють, а з іншого можна об'їхати. Загалом, ось так. Сподіваюся, прорвемося. А вдоль дорог опор скелети. Висять без діла провода. Війна взорвала за мгновення построєна. На года. Ось такий стрімкий літак. А тут отакі приземлені протитанкові перешкоди. Вже поряд цивілізація. Зараз виглянемо, тут буде блокпост і усе буде добре. Оце підгузки, це теплі речі з Одеси. Одесити дітям Донбасу. Приймайте, отримайте. Дякую, це треба туди одеситам казати. Знаєте, коли на блокпостах, проходячи повз лінію фронту, говориш про щось, по-перше, всі запитують ошелешені. Одеса, ви що тут робите? Ти не заблукав? Так, я на місцевий, дороги плутаю. І ось випадково потрапив до вас. А що везете? Ліки там, інсулін дітям, дитяче харчування, соски, сорочечки, пелюшки. Тому що це діти, тому що це громадяни України. От коли ми будемо людьми, то може ось цей приклад однієї людини, яка за свої гроші, забираючи у власних дітей, привозить сюди, щоб хоча б одна дитина тут вижила, заради такого варто це робити. А звідси необхідно забирати тих, хто, відверто кажучи, вже постраждав поранений. Просто, знаєте, таке відчуття, що всередині у мене зібраний весь цей біль. Колись мозок це все видасть. Але поки що це все болить усередині. А хочеться, щоб не боліло. Дивовижної краси небо. А дорога? Зараза, усе псує. А небеса, он вони, які красиві. І ніколи немає однакового заходу сонця. Кожен захід гарний по-своєму. Я навсегда любуюсь небесами і тихо повторяю, я люблю. Я всіх люблю, і все. Падінням птиці, на 5 минут прервавший свій польот, я утверждаю, что-нибудь случится с машиной, уходящей в поворот. Только что... Щойно під Яковлівкою потрапив під обстріл. Криють мінометами. Численні розриви. От халепа. Вже задовбали. Весела поїздка з Дебальцевого. Примудрився двічі потрапити під обстріл. Що за день сьогодні такий веселий? Задовбали, трясся вашій матері. Твою ж мать. Коли у 14-му році я поїхав з Одеси вперше на схід, на Донбас, вийшло так, абсолютно випадково, як то кажуть, так лягла карта,
Ще вдалося забрати 9 людей. В мене виникає думка. Що я тут роблю? У мене 6 дітей вдома. Для чого? Навіщо? Чому? Заради того, щоб побачити обличчя людей, які вижили. Що може бути цінніше за людське життя? Вони ризикують власними життями. Давайте, парні, далі домой. Давай, парні. Так, проходіть. Так. Все, пацани, щастя. Давай, парні, щасливо. До Сергія прийшов додому, до матері. У 15-му році взимку об'їжджав родини загиблих, хто в Одесі був. Заїжджав до когось з квітами, напередодні Нового року шампанським, з продуктами. І я не міг потрапити до матері. Вона мешкає там же, неподалік від мене, за 3 квартали. І я не знав, Сергій, прізвище це не було пов'язане для мене. І тільки з 3-ї спроби мені вдалося потрапити до неї. Вона, ну, я пояснив ситуацію, мовляв, родини загиблих об'їжджаю. А в неї в кімнаті портрет Сергія. Я роблю крок і раптом спотикаюся. Я у вересні бачив його востаннє, а загинув він 28 вересня. Через тиждень. Вони першими йшли туди на підтримку, але їхній БТР спалили. Мій побратим лежить в Новограді-Волинському. И когда приезжаю к нему на могилу, он меня вытянул, получается, с одного завеса. И когда находится на могиле тех людей, благодаря которым жив, то тоже не по себе. Когда умер. Я не почувствовал ухода, а в телефонной трубке зумер, как недосказанное что-то. И голос чей-то безмятежный теперь уже не беспокоит, и все, что волновало прежде, теперь ненужное, пустое. Я умер для себя внезапно. Как одинокий чернокнижник и дождь, как реквием закапал, и небо наклонилось ниже. А я с пеленутым младенцем качался в забытии прозрачном и чуть покалывало сердце. И всем казалось, что я плачу.
Серега. Меня унес в ладонях ветер. Меня к себе забрала млечность. И пусть был благостным и вечным, а я прожил и не заметил. Конечно, слышно! Пацаны, вам нужно это всем все сделать, я вам отвечаю! Левее! Это что-то! Небо просто супер! Чуєте, як вони там верещать? Насправді, це щастя. Ворота! Слава Україні! Давай п'ять, молодець, красий! Спасибо! За що? Стрибав же ти. Спасибо за стрижок. Було круто, дуже круто! Поздравляю! Усе, хлопче, приземлення! Это лучшее, что было в моей жизни! Просто! Благодарка! Просто! Вообще! Это самое яркое ощущение в моей жизни! Просто! Офигеть! Давай, братан! Молодец! Вообще, это круто! Вообще, скажи класс! Вообще, просто огонь! Слов круто мало, это не то слово. Такого слова просто не существует, реально. Насколько это офигенно. Вась помолодел, мне кажется, на несколько лет. Офигеть. Васька, дай на мне мои костыли.
Старые ощущения приземлились в самолете, а новые вместе с нами. Нифига стрёмного! Реально, хочу сказать ребятам, там, может, кто-то стремается или еще что-то, что нифига стрёмного, ты просто летишь, ты кайфуешь. Это, ну, я не знаю, вот все говорят, что они не могут словами передать, и то же самое, я просто не могу словами передать те ощущения. Дай пять. Вообще, правда? Круто, вообще нереально круто. Хорошо. Мечти – це не тільки тоді, коли собі їх рисуєш, ці мечти, реально. Они... Мрії, вони просто збуваються. Я коли тільки летів, у мене не було мечти такої особливо там пригнути. Ну, коли я пригнув, я зрозумів, що у мене була мечта. Коли він вийшов на двір з літака, коли вийшов на двір, мені в повітрі було чутно крик. Бачите, у нас чотири ноги на трьох. Нам важко було, але ми це робимо і будемо робити. Все, давайте. Все, дякую. Нема за що. Це було смачно. Пострибаємо. Було б просто бажання летіти. Летіти і спостерігати за цим явищем, що я лечу. Не заморочуйся там. Що тебе поранення, там ще щось. Просто живи. Живи і насолоджуйся цим життям. Ти звідти повернувся, живий, живи і все. Навіть зараз сидиш, і ти просто втикаєш собі десь отак. От просто кайфуєш, ти навіть не звертаєш уваги. Сіра, будеш десь стрибати? Обов'язково. Обов'язково. Я не думаю, що ми робимо щось особливе чи надзвичайне. Задля досягнення кінцевої мети працює увесь колектив, починаючи від охоронця, який нас зустрічає, і закінчуючи президентом аероклубу. Весь колектив працює з єдиною метою – допомогти людям розкрити крила. Літаємо. Так. Зробимо тренувальний політ. У нас сьогодні завдання – віражі. Зачекай. Вгадав? Так. Готовий. Добре. Я готовий. І я готовий. Тільки пристебнись. Звісно. Паски – це обов'язково. Як у тебе справи? Добре. Так. Владе, подай ти команду. Від гвинта. Счастья не боюсь, своей семьей всегда горжусь. Пусть даже стану я бродягой, возьми ж меня, усталый ветер, что так роднит тебя со мной. Полетом сердце успокой, наполни жизнь лазурным светом. Хочу я стаи лебедей сегодня взмыть в бездонье небо, чтоб отличить, где быль, где не быль, чтобы познать своих друзей и с высоты небесных грез спуститься в парашютные страсти. Вот вам мое шальное счастье. Вот вам рецепт от долгих слез.
Опять? Я вылезаю. Здається, видряпуюся. А розкажи, що ми сьогодні з тобою робили? Я керував трошки. А назад, йдучи на посадку, що ми робили? Що відпрацьовували? Посадку відпрацьовували. Заходження на посадку? Нічого, навчили птаха літати, так? Так, давай. Не птаха. Так він же птах. А, ну акула. Акула. На літаючій акулі. Літаюча акула. Мені хочеться, щоб виховання сина, виховання дітей було невимушеним і просто копіювало наш спосіб життя і нашу поведінку. Ось і все. Готовий? Так! Полетіли! Полетіли! Він так високо злетів і поводиться як літак. Так, Владе? Так. Ага, бачиш? Бачиш, він парить. Колись я брав із собою повітряного змія, і ми бігали полем. Ось цього і починаються великі польоти. Чудово. Я у першому класі на літаку не літав. У тебе все попереду. Ніхто не повертається з війни. Ніхто. Ніколи. У мене вже за плечима 3 війни. Я не повернувся з них, але я ж можу жити. Я можу літати, можу виховувати дітей. Дай Боже, щоб вони не знали цього. Сам поет. Я вам не скажу за всю Одессу. За Одессу очень велика, да-да-да-да. Но и молдаванка, и прессы обожают костю моряка, да-да-да-да. Но и молдаванка, и прессы обожают костю Оборина, да-да-да. Но и молдаванка, и прессы обожают костю. Да. Спасибо. Це було щось. Справжній майстер. Це неймовірно. Дякую вам. Спасибо вам. Якщо захочете політати, то це до мене. Ми інколи тут дзищимо. Та ми ж не про канабіс. Ми про польоти. Звісно. Ми теж з удовольствием політаємо. І ще можна навіть в польоті щось спіти і зіграти. До речі, слухайте, чудова ідея. Люди збираються стрибати з парашутом, дещо бояться. Аж тут ви? Буквально раз. У салоні літака зіграєте якусь патріотичну пісню на кшталт «Французький бульвар», «Ах, Одеса, перлина біля моря». Усі в захваті, пролітаючи над Одеською затокою, ми їх тишком-нишком скидаємо. Вони летять, а ви залишаєтесь на борту і розважаєте екіпаж. Вони пікірують і садяться на землю. Усе буде класно. Гарна ідея, до речі. Спасибо.
Спасибо. Вот это по-нашему, по-одеськи. Да, да. Это так, я вітаю тебе. Так, наступного року бігаємо. Наступного року готуємося і стрибаємо самостійно. Ти ж знаєш, я не відчіплюсь. Я від тебе не відчіплюсь. Все, дякую. Ну, давай. Та йдіть вже. Вже давно маєте їхати, а ви тут ходите. Все, час їхати. Та їдьте вже! Бо наче ті євреї 5 разів попрощалися, але так і не поїхали. Давайте, щасливо. Доїдете, маякніте, що дома. Треба їхати на аеродром, хлопці. Ну, сподіваюся, що ви зрозумієте. Треба їхати. За 20 хвилин початок. Усе. На аеродром.